Вітаю усіх слухачів радіостанції Київ ФМ та глядачів нашого ютуб-каналу і запрошую до програми «Київ разом». Як і щоп'ятниці, ми пропонуємо познайомитись вам із чудовими людьми, справжніми українцями, патріотами, які щодня роблять свій внесок у нашу перемогу. Сьогодні наш гість – це Ростислав Гибало, заступник начальника, провідний хірург головного військового клінічного госпіталю, полковник медичної служби, володар спеціальної військово-патріотичної премії «Незламні» за самовіддане служіння, героїзм та високий лікарський професіоналізм при виконанні військового обов'язку в зоні бойових дій програми «Людина року 2022». Добрий вам день. Доброго дня. Я хочу зауважити і нагадати нашим слухачам, що не відбулося нагородження номінантів найкращих через збройну російську агресію, повномасштабну російську агресію. Тому церемонія має відбутися восени цього року 2023-го. Ростислав Віталійович, знаєте, от чесно вам зізнаюся і зізнавалася про це ще перед ефіром, от не знаю, з чого почати нашу розмову, тому що, з одного боку, так багато хочеться у вас розпитати, з іншого боку, часу так мало і хочеться про щось найважливіше. І зрозуміло, що, а давайте ми почнемо тоді з 2014-го, коли таке поняття, як бойові травми, не знаю, мінно-розривні травми, коли ви, лікарі, вперше, мабуть, стикнулися із таким характером травм. От яким був отой 2014 рік? 2014 рік почався, швидше за все, не з війни, а з Майдану, коли нас поступали в перші поранення з вогнепальними пораненнями. Хочеться сказати про те, що медична служба, на відміну від інших складових збройних сил, вона постійно працювала. Могли не літати літаки, могли не плавати підводні човни, але медичні працівники, хірурги, вони постійно працювали. Було менше бойової травми, але були важкі дорожньо-транспортні пригоди, були якісь вогнепальні поранення на полюванні. Тобто військові медики, вони були готові до такої травми. Можливо, деякі були не готові до такої кількості травм. І я просто чого згадала оці мінно-вибухові, бо це ж зовсім інший характер травм. Так. Але військові лікарі тим і відрізняються, що під час війни вони трошки інакше лікують. Під час мирного часу ми нічим не відрізняємося від любого цивільного лікаря. Ми виконуємо таку саму роботу, ми виконуємо планове оперативне втручання в основному. І військова травма зустрічається лише під час якихось навчань на полігонах. А під час війни, так, трошки змінюється характер нашої роботи. Ми практично припиняємо планову роботу і переключаємося на надання допомоги саме пораненим та травмованим військовослужбовцям та цивільним людям, які до нас звертаються. В навчальних закладах є окреме направлення «Військовий лікар» і було до 2014 року? На превеликий жаль, до 2014 року, десь останні років 10, були практично скорочені кафедри військової підготовки при медичних університетах. І, на жаль, є провал по знанням у цивільних лікарів. Угу. За цей час, починаючи з 2014 року, ми дуже багато виступаємо на конференціях, ми проводимо майстер-класи, ми надаємо цю допомогу цивільним лікарям, щоб опанувати допомогу саме при бойовій травмі. І зараз вже можна вважати, що всі лікарі військові, тому що так чи інакше, ледь не кожен медичний заклад України стикається із потребою такою. Так, на сьогодні це так. Навіть приватні клінічні, не тільки клінічні якісь заклади, а навіть приватні фірми медичні, вони на сьогодні надають допомогу пораненим військовослужбовцям. Дивіться, те, що робить військовий шпиталь, там, і багато медичних закладів, практично всі там не в зоні бойових дій, це вже, скажімо, я не знаю, як правильно, я не зовсім знайома з термінологією, це вже ось той, чи не останній, так? Етап. Так? Є бойові медики, які безпосередньо напередку, потім є стаб-пункт. Правильно? І вже тоді їх... Є декілька рівнів надання допомоги. Є чотири рівні надання допомоги. Тобто є перший рівень – це безпосередньо на полі бою, це наші бойові медики, це не завжди військові з медичною освітою. Це просто військові, які отримали первинну медичну освіту, яку надали їм на яких військових курсах. Цього достатньо, на вашу думку? Якщо правильно пройти курси, опанувати повністю їх, пройти відбір, так. Для поля бою цього достатньо. Потім вже йде другий рівень. Це другий рівень, це вже наші, не зовсім стаб-пункти, це наші лікарсько-сестринські бригади на базі цивільних лікарень, це наші передові хірургічні групи, це наші мобільні госпіталі.
Це вже другий рівень. Це там вже, де є хірургія, там, де є анестезіологія, де вже можна виконати хірургічне втручання. Третій рівень – це госпіталі з спеціалізованою допомогою. Це на сьогодні госпіталі, які знаходяться на сході і на півдні. І вже четвертий рівень, такий рівень, як наш клінічний центр, як центри Вінниці, Одеси, Львову, Харкова, Дніпра. Це вже четвертий рівень надання допомоги, де є високоспеціалізована допомога, де є практично всі вузькі спеціалісти, і ми можемо закрити любу політравму, любу травму, любе поранення. Але наскільки якісно буде надана допомога от уже на вашому етапі, багато ж в чому залежить і від того, наскільки якісно вона була надана до цього моменту, так? Так і є. Я от просто нещодавно МОЗ нарешті, після того, як волонтери просто криком кричали, дозволити переливання крові в зоні бойових дій. От ваша думка, МОЗ дозволив, це правильне рішення, наскільки це важливо? МОЗ дозволив, і це правильна думка, тому що іноді не вистачає часу довести до наступного рівня. І от саме на цей час нам необхідно перелити якусь дозу, якийсь об'єм крові. Так, це правильне рішення. Є трохи сумнівні питання в цьому, тобто є питання зберігання крові, є питання постачання крові саме на передній край. Ну, це буде відлагоджено, я думаю, що це все буде налагоджено з часом. Ну, там були сумніви і щодо кваліфікації медиків, які мають, так? Я просто, от в лікарів є таке поняття, як зважування ризику і користі, так? І от чого більше, що навіть, ну, там це коли йдеться про препарати, які мають якісь, наприклад, побічні ефекти, так? Ось, то тут так само можна просто зважити цей ризик. Це можна порівняти з використанням антибіотиків. От дуже часто ми чуємо, що пораненому на полі бою треба найсучасніші антибактеріальні препарати, які, ну, спасуть його життя. На превеликий жаль, цього робити не можна, тому що у військових медиків чітко на кожному рівні є свої завдання. Завдання так складені, щоб спасти життя і віддати пацієнта на наступний рівень, де йому нададуть більш кваліфіковану допомогу. І тому на передньому краї там є тільки два антибіотики, якими користуються військові. І цього достатньо для первинної антибактеріальної терапії. Те саме можна сказати про інші препарати. От ви казали, що про препарати не будемо говорити. Так. Ага, самі заговорили. Добре, давайте про препарати не говорити. Давайте про травми. Так. Яких травм найбільше зараз? На сьогодні і взагалі при всіх конфліктах найбільше страждають кінцівки. Тобто найбільше це руки, ноги. Це саме найбільша кількість. Чому? Тому що на голові є шолом, на грудній клітці і в верхній частині живота є бронежилет, і це все-таки є захист цієї зони. Руки, ноги, вони не захищені, тому кінцівки страждають найбільше, і з кінцівок найбільше страждають нижні кінцівки. Але кінцівки, виправте мене, якщо я зараз скажу якусь дурню, але кінцівки – це, можливо, не такий високий ризик загрози життя, як, наприклад, травми, не знаю, черевної порожнини. Чи помиляються? Дивлячись, яке це поранення. Якщо це поранення просто м'яких тканин, то це легкі поранення. Але поранення, які супроводжуються ушкодженням судинно-нервових структур, тобто це досить масивна кровотеча, тому що це досить серйозні судини. Це може бути втрата життя за хвилини. І от для цього вони і використовують турнікети, до яких також є питання. Так. Тому що турнікет використовується на полі бою, його треба перевірити на стаб-пункті, його треба перевірити на наступному рівні, зняти і зробити кінцевий гемостаз. Тобто кінцівка, різні ураження кінцівок можуть бути, в тому числі і загрозові для життя. Я зрозуміла. Давайте поговоримо трішечки про цей головний військовий клінічний шпиталь. Так. Я вам розповідала про те, що я запитала у колег, що би вам було цікаво запитати, і перше запитання, яке прозвучало, це чи можуть люди приходити з якоюсь допомогою бійцям? Можуть люди приходити, дійсно, в шпиталь. Єдине, що в шпиталі є доволі суровий, такий суворий пропускний режим. Це пов'язано зараз саме з війною. Треба отримати перепустку, дозвіл на вхід в наш госпіталь. Якщо людина хоче чимось допомогти, то краще не підходити безпосередньо до військовослужбовця. Краще підійти до лікуючого лікаря або підійти до начальника відділення і поцікавитись, чим саме цьому бійцю ви можете допомогти.
В принципі, ми завжди раді є потреба, допомозі. Бо давайте будемо відвертими. Так. В соціальних мережах волонтери дуже часто, не тільки для військового госпіталю, для багатьох поранених, які лікуються, відновлюються, шукають багато чого. Від шкарпеток до постільної білизни і до йогуртів, не знаю. Є потреба в цьому? Що стосується нашого центру, в принципі, пацієнти забезпечені повністю всім. Це вже такі смаколики, які про увагу, просто так більше увага до пацієнта. Більше увага і більше допомоги вони вже потребують на етапі реабілітації. От там, будь ласка, допомагайте, приходьте, вони будуть раді всьому. В шпиталі, який ви представляєте, мова йде тільки про лікування, чи і є окремі відділення з реабілітації бійців? Дивіться, про що стосується реабілітації, до такої збройної агресії проти України реабілітації в армії практично не було. Не було потреби в такому виді діяльності. На сьогодні в усіх шпиталях розгорнуті реабілітаційні відділення. Наше реабілітаційне відділення, воно знаходиться не на території госпіталю, але таке відділення у нас є. Так. І тут ще раз хочу сказати, що реабілітація починається не в окремому відділенні. Реабілітація починається з першого дня поступлення пацієнта до нас. Якщо це лежачий пацієнт, це приходять фізіотерапевти, приходять масажисти, займаються лікувальною фізкультурою, займаються дихальною гімнастикою, потім піднімають пацієнта, якщо це треба, навчають його ходити на ходунках. Якщо треба, це є спеціальне відділення, де є рефлексотерапія, де є фізіотерапія. Тобто реабілітація, чомусь всі говорять про окремі реабілітаційні відділення, реабілітація починається з першого дня, як пацієнт поступає в госпіталь. Психологічна реабілітація. От наскільки зросла кількість психологів у вашому шпиталі від початку повномасштабного вторгнення? Після повномасштабного вторгнення в госпіталі сформовано взагалі нове відділення психологічної допомоги. І розширена клініка психіатрії. Тобто є і психіатрична, і психологічна допомога на сьогодні. Фактично психологічна сформована з нуля. І так, це затребувано? Обов'язково вона затребувана. Лікарі-психологи відділення приймають як у себе у відділенні, так і ходять до лежачих пацієнтів безпосередньо до ліжка. Тобто намагаються охватити 100% пацієнтів. Так. Безпосередньо про лікування, ну це навіть не лікування, про надання допомоги. Дивіться, от я знаю, що в деяких приватних клініках, хірургічних клініках, наприклад, настільки розвинуті технології обладнання, що там апендикс вирізається без будь-яких там, ну, з мінімальними розрізами, і людина під вечір або наступного дня йде додому. Наскільки в головному військовому шпиталі України доступні от такі технології? Ну, не буду так дуже казати. Я вважаю, що це одна з кращих клінік не тільки Києва, а й України на сьогодні. Що стосується апендиксів, останні 10 років у нас не було жодного відкритого апендициту, тільки лапароскопічні. Це я як приклад так сказала, але от ну, на цьому прикладі другі я відповім. Тобто лапароскопічні методики є в усіх 100% відділеннях, навіть в нейрохірургії. У нас досить потужний госпіталь, досить потужний центр і досить серйозні спеціалісти. На сьогодні наші спеціалісти виступають із своїми доповідями, майстер-класами не тільки в Україні, і за кордоном, вони виступають в Європі. На сьогодні наш головний травматолог поїхав на доволі серйозну таку міжнародну конференцію в Камбоджі, якраз по травмі, пов'язаної з мінами. Тобто наші спеціалісти котуються не тільки в Україні, а в світі. Ну так, бо не одна країна не має такого, ну там в сучасній історії ні одна країна не має такого досвіду, як так отримала, на жаль, отримала Україна. Я хотіла ще запитати, от ви кажете, що навчають, беруть, а чи їздять ваші лікарі на передову відрядження? Так. Єдине, не зовсім правильне поняття чомусь є у людей, що лікар має їхати на передову. В окопі, на передовій, лікар надасть ту саму допомогу, яку надасть бойовий медик. Хірург не може оперувати в окопі. Там немає анестезіолога, там немає умов для виконання оперативного втручання. Тому саме і розділена військова медицина на усі 4 рівні. Лікар може з'явитися там, де вже є операційний стіл, хірург може з'явитися там, де є анестезія. Тобто це рівень другий, це рівень лікарсько-сестринських бригад, передових хірургічних груп та наших мобільних шпиталів. Це мова йде про ті випадки, коли там стан людини не дозволяє, наприклад, її транспортувати, не знаю, там в Дніпро найближче? Ні.
умовно на сьогодні не існує нетранспортабельних пацієнтів. Не на сьогодні достатньо є дихальної апаратури, наркозних препаратів, і пацієнта фактично, якщо це не агонуючий пацієнт, то, в принципі, пацієнта любого можна транспортувати на сьогодні. Для цього є аеромедична евакуація, наземний транспорт, автомобільний, залізничний транспорт. Тобто вибирається найбільш оптимальний транспорт, пацієнт виводиться із шоку і транспортується на наступний етап. Тобто виведення із шоку і транспортування на той етап, де йому нададуть допомогу, яка спасе його життя. Знаєте, зараз країна живе, ми не будемо зараз згадувати, не знаю, про барабани, бруківки і так далі, але, в принципі, країна живе в стані війни, і все, що ми робимо задля перемоги, все на зброю, дрони і так далі. Але мені хочеться вірити, що в цьому баченні ще й чільне місце посідає медицина. Ви це відчуваєте? Ви відчуваєте, що там з початком повномасштабної війни ваші можливості як медичного закладу стали не лише затребуванішими, але й збільшилися? Так, вони збільшились, але вони збільшились саме за рахунок більш масового надходження поранених. Тобто ми отримуємо те саме, але в більшій кількості. На щастя, нам допомагає не тільки Україна, нам допомагають і наші колеги по НАТО, колеги по Євросоюзу, ті, що працюють з нами. Тобто навіть той же уряд Німеччини, Бундесвер, Євро-країни всі навіть допомагають, постачають нам безкоштовно абсолютно важку техніку. Тобто і ті ж самі комп'ютерні томографи, МРТ, рентген-апарати, крім зброї. Це зброя лікаря, і без неї не можна лікувати. Це правда. Я вам дякую за сьогоднішню розмову і дякую величезне за роботу, яку ви робите дуже щодня. Дякую. Знаю, що сьогодні у вас сьогодні там чергова важкі рішення доведеться сьогодні приймати. І ще раз дякую слухачам і глядачам. Нагадаю, що гостем програми «Київ разом» був Ростислав Гибало. Він є заступником начальника та провідним хірургом головного військового клінічного шпиталю, полковником медичної служби. А ще пан Ростислав є володарем спеціальної військово-патріотичної премії «Незламні» за самовіддане служіння, героїзм та високий лікарський професіоналізм при виконанні військового обов'язку в зоні бойових дій програми «Людина року». Я дякую всім, хто нас дивився і слухав. І до побачення.